Уманчанка Юлія Юрійчук ще зовсім юна, однак перелік її спортивних досягнень вражає. Юлія – майстер спорту України. Вона в основному складі національної збірної команди України з веслування на байдарках та каної. Та ще й встигає навчатись в Уманському державному педагогічному університеті. А в спорт прийшла ще у 9 років. У мене папа тренер. Якось так сказав, ну ти приходь, покатаєшся на літо, попробуєш, щоб ніде не лазила, не гуляла. Та якось так. Потім знайшлись друзі, потім вже частіше почала ходити. Ну, якось так. Скільки тобі було років, коли ти вперше прийшла? В 9 років. 9, ну це майже перед днем народження. І в 10, ну в 10, мабуть так, краще. І з того часу, і з того часу пішов, вже, та, вже так довго, час летить, так швидко якось пролетів, вже майже 20. І вже, ну, взагалі ж не віриться, що стільки часу вже пройшло. І що тобі дає спорт? От ти приходиш на тренування, скільки часу ти тренуванням присвячуєш? Ну, в літній період набагато більше, мабуть, годин 6-7 в день. Це по 2 тренування. Там, якщо це збір, то це, мабуть, трохи більше, тому що зарядка, то, ну, також там час 1,5 години десь займає. Ну, також, що майже весь день, ну, тобто ти приходиш з тренування, там трошки відпочив, поїв і знов на тренування. Ну, дуже тяжко, але подобається. Приходиш, друзі, всі підтримують, там і посміялись, і поговорили, і вже від цього легше, і якось і тренування швидше наче проходить. Спорт, ну, що не мене, це моє життя. Я без нього, мабуть, вже і не зможу. Якось, навіть коли хворієш, думаєш, Боже, як це на тренування не йти, як це без нього. Ну, тяжко без нього. Це взагалі, ну, я навіть не можу пояснити, ну, це як... Як їсти, мабуть, як відпочивати, але це те саме, що тренуватись. Як давно ти потрапила до збірної? Скільки це вже ти часу? Вже другий рік. Що ти зробила для того, щоб увійти до збірної України? Я багато працювала, багато, ну, мабуть, працювала тільки. Ну, присвятила багато часу. Це були, можливо, якісь перемоги на змаганнях, де тебе помітили, ну, знакові такі? Так, ну, багато на чемпіонатах України в одиночці. Вигравала призові місця, ти так якось. Тебе помітили так. А що потрібно зробити для того, аби в збірній втриматися? Ну, постійно показувати результат якийсь на міжнародних змаганнях, на всеукраїнських змаганнях. Не гірше, ніж перше-третє місце. Так. Скільки змагань ти пройшла в минулому році, в 17-му? Це 10, 20, 50? Ну, таких як чемпіонат України, то в мене було 5 чемпіонатів України, таких основних, 2 міжнародних виїзда і, ну, таких обласних також десь 3, мабуть. Ти задоволена ними? Так. А тренери твої? Тренери також. Ну, тренери вони взагалі такі. Можна і краще, можна ще трошки, можна трішки і час краще показати. І навіть якщо ти перший, все одно можна ще краще, щоб був ще кращий результат і вже на міжнародні двигатись. Минулого року Юлія Юрійчук зуміла покорити чимало спортивних вершин. Вона стала срібним призером Кубку України, чемпіоном України серед юніорів та молоді до 23 років, чемпіоном України в особистому чемпіонаті, бронзовим призером командного чемпіонату України, багаторазовим переможцем та призером чемпіонатів України серед юнаків, юніорів та дорослих. Потрапила у п'ятірку та десятку на 2 чемпіонатах Європи у Болгарії та Сербії. Що найбільше задоволення приносить у спорті? Перемоги, звісно. Коли ти перемагаєш, це настільки приємно, і ти розумієш, для чого ти це все робив. Які такі найпам'ятніші перемоги маєш? Ну, багато перемог і на чемпіонатах України, але, мабуть, навіть не перемоги, а, ну, дуже близько була на призових місцях на чемпіонаті Європи. І, тобто, по дорослішим, ніж я. Жінки там були набагато доросліші, ніж я, і якось ти так близько до них, з ними змагаєшся, і воно якось ще більше заохочує, щоб тренуватись і вже з ними ставати на один п'єдестал.
Сьогодні Юлія посилено готується до нових змагань, зокрема до Кубку України у Дніпрі. Що тобі батьки говорять, коли ти приїжджаєш із перемогами? О, батьки дуже щасливі. От батьки, це, мабуть, ну, я не знаю, якби вони мене не підтримували, я б так довго не протренувалась. Це, скажу, це дуже тяжко. І коли ти там, наприклад, на тренуванні ще не так якось втома помічається, але коли ти приходиш додому, то дуже тяжко. І мама каже, ну, все добре, ти молодець, якось також підтримує. Дуже мама мене підтримує, ну, прям, вона все робить для того, щоб тільки... Я посміхалася, коли мені дуже тяжко. А не було бажання покинути тренування, покинути займатися спортом? О, мені здається, у всіх спортсменів таке буває, що всі там, і в мене також, що все, не хочеться нічого, але потім якось збираєшся з думками і йдеш на тренування знов. Попри те, що Юлія майже увесь свій час присвячує тренуванням та підготовці до різних змагань, однак має ще кілька творчих захоплень. Я трохи малюю, але дуже рідко. Ну, мені це дуже подобається. Малюю, трохи шию. А що любиш малювати або шити? Це для себе одяг? О, ні, таке, шию там. Пробувала шити іграшки. Але просто це займає достатньо часу. У мене є, звісно, одна така дуже гарна, вона мені дуже подобається, але чомусь далі більше не можу шити. А малюю таке для себе трохи. До мами ходжу іноді, малюю. Сьогодні Юлія входить до когорти тих молодих уманчан, які своїми досягненнями у спорті прославляють наше місто. Яка твоя мрія у житті? Стати успішною людиною і щоб про мене всі дізналися. А що вважаєш найбільшою цінністю в житті? Мабуть, підтримка близьких, щоб постійно вона була, батьки, рідні, близькі. А девіз твого життя? Ну, він російської мови, мені постійно бабуся говорила в дитинстві. І зараз іноді говорить, коли я приїжджаю, «Всегда вперед, назад ні шагу, запомни это навсегда і сохрани в душі отвагу, не падай духом ніколи». Вона мені часто повторює. Тому для мене це, мабуть, найголовніший девіз в житті. Цього року уманчанка Юлія Юрійчук є лауреатом звання «Жінка року» у номінації «Жінка-спортсмен».